Волинська митниця перерахувала на ремонт доріг у області минулого року близько 770 мільйонів гривень. І це тоді, коли у 2016 році цифра була в шестеро менша. За ці гроші відремонтували дороги Луцьк-Володимир-Волинський та Луцьк-Львів на території Волині, але якщо порівнювати з іншими регіонами, то показник середній. Наприклад, львівські митники перерахували більше 1 мільярда 100 тисяч гривень. Митниця не бачить тенденцій до зменшення надходжень в першому кварталі поточного року. На наступний рік, на січень 2018 року, станом на 9 число, ми вже перерахували понад 80 мільйонів гривень. До того ж, залишилося 200 мільйонів гривень перевиконання митниці з минулого року. А вже цьогоріч навесні планують розпочати ремонт дороги Луцьк-Коваль. Як тільки завершать облаштовувати цю трасу, перейдуть на новий об'єкт – дорогу Коваль-Ратне. Такі сміливі плани вдасться реалізувати завдяки зростанню надходжень від митниці. Аналогічна ситуація і у податківців, які теж частину надходжень спрямовують до обласного бюджету. У 2017 році на території області до бюджетів усіх рівнів зібрано майже 5,6 мільярда гривень платежів, що адмініструються органами Державної фіскальної служби. Окремо хочу відзначити товаровиробників області, які забезпечили значні суми сплати до місцевих бюджетів. Зокрема, великі приватні підприємства регіону сплачують по 90 мільйонів на рік. Навіть державне підприємство «Мотор» не пасе задніх та сплатило 20 мільйонів гривень податку в минулому році.